У цьогорічній традиційній виставці, присвяченій річниці незалежності України, представлені всі народні промисли та твори ужиткового мистецтва. Свої роботи на ній представили 36 авторів. На розсуд глядачів представлені поробки з бісера та лозоплетіння, петриківського розпису, ляльки, мотанки, керамічні та ковальські вироби, розпис на склі. Всього 153 експонати на будь-який смак і уподобання. У виставці беруть участь народні майстри не тільки з Кривого Рогу, а й з Дніпродзержинська та Дніпропетровська. Саме велике захоплення і саме велика любов мого життя – це бісерне рукоділля. Я, скажімо так, володію дуже багатьма техніками цього вида народного мистецтва. Саме традиційне – це виготовлення традиційних українських бісерних прикрас, гердани, пояси, краватки, комірці, кризи, головні убори – це все те, чого знали наші діди і прадіди. Особливу увагу на виставці привернули роботи коваля Миколи Терещенка. Хоча він і займається цим ремеслом вже 15 років, але тут він презентував свої витвори мистецтва вперше. Продумував, що другий раз воно якось саме приходить, навіть роботиш без чертежей, без ескізу, без нічого. Воно виходить так. Другий раз оставляєш ескіз, наче роботиш по ескізу, потім свою творчість все одно вводиш і змінення, тому що не все продумується. Потім вже бачиш по самому образу, що треба зробити. І ще так. Поряд з експозиціями народних майстринь затишно почувають себе роботи початківців. Наприклад, майстриня зручного ткацтва Юлія Біла вважає, що кращі її роботи ще попереду. В цій виставці представлена у мене одна робота в техніці гобелен, називається «Український дуб». Зроблена вона на вертикальній рамі. Робота зайняла десь до півгода моєго часу, якщо вважати те, що робилася на пару годин в день, тобто це не з утра до вечора сидить. Виставка народного мистецтва «Таланти твої Криворіжжя» триватиме у міському історико-краєзнавчому музеї протягом місяця.